також до сьогоднішнього дня сидів пан Мартин і його колега Токарський, які приходять до неї і розпитує, хто, звідки, що і так далі. Токарський до мене приходить, ніхто не повірить, що ці діти можуть щось організувати. І є ліководи, ви розумієте, дуже добре знаєте. Якщо логічно думати, то це так. Є ліководи. Так давайте ми всіх будемо називати цих ліководів. Що ж ви зараз відбілюєте людей злочинців? Ні, я не відбілюю нікого. Ви відбілюєте зараз злочинців. Це злочинна банда, яка діє в цьому місті. Розумієте, яка думає, що їм все так от з рук зійде. Не зійде, шановні. Такого не буває, ви розумієте? Щоб якісь двоє дітей організували Майдан, наприклад. Щоб двоє дітей організували... Ні, двоє дітей організували Майдан. Це Ловищук і Приймак. Я перепрошую, за цими дітьми стоять певні дорослі дяді і тьоті. Тому тут ніхто цьому не повірить. Давайте називати речі своїми іменами. Хто до сьогоднішнього дня приходить до вас і розпитує, хто ви, звідки, що ви. Називайте прізвище, прямо текстом. Тут всі свої, тут всі розуміють. Якщо це надрукують. Тому що в нас преса, на жаль, все друкує. Ну це не зараз, коли... Я вам обіцяю, пані... Коли збиралися кошти, Токарський приходив, і потім була прес-конференція, коли ви ще повинні вибачитися перед пані Стельман. Мені так сказав. За що? За те, що я забрала кошти? Не її. Ви повинні вибачитися. Отут мені виходить. І сказав, ви повинні вибачитися перед нею. Це громадська організація. Я та опора, яка повинна опиратися на громадськість. Я та кормиться з рук облдержадміністрації. Ви це знаєте, прекрасно знаєте. Можливо, я там... А я підпомогу. Ну, зараз я два. Чекаю, друзі, прощання.